Вітаю вас, ви дивитесь новини. І далі коротко про найактуальніші події дня. З 23 квітня до 31 травня батьки майбутніх першокласників подають заяви про зарахування дітей до школи. У Тернопіль із зони АТО повернулися 150 військовослужбовців підрозділу Тернопільської окремої артилерійської бригади. Тернопільська молодь розпочала тренування до 16-ї теренової гри «Гурби-Антонівці». Тернопільська Нива вдома перемогла Житомирське Полісся. З 23 квітня до 31 травня батьки майбутніх першокласників подають заяви про зарахування дітей до школи. Новий порядок вступу до початкової школи ґрунтується на засадах її територіальної доступності. Тобто кожна школа має прийняти дитину, яка живе на території її обслуговування, пояснюють у Міністерстві освіти і науки. В минулому залишиться конкурсна система прийняття у перший клас. При цьому присутність дитини під час подання заяви чи в процесі її зарахування не є обов'язковою. До іншого навчального закладу можна віддати дитину лише тоді, коли там будуть вільні місця. Таку інформацію можна дізнатись на сайті закладу чи відповідного органу управління освіти. Зарахування на вільні місця відбуватиметься до 15 червня. Переваги надаватимуть дитині, брат чи сестра якої навчається у цій школі, та дітям учителів, які в ній працюють. Щодо інших претендентів на школу не за реєстрацією, то можливе жеребкування. Для батьків це сьогодні відповідальний момент, і дуже велика кількість переживає за те, що дитина не піде в ту школу, про яку вони мріяли і хотіли б свою дитину віддати. Перше, це ми маємо розуміти, що більша частина місць, які є, будуть заповнені тими дітьми, які проживають на тій чи іншій території, яка належить даному навчальному закладі. Але також ми маємо розуміти те, що будуть і вільні місця, де батьки дуже захочуть, щоб їхня дитина навчалася в цьому закладі. Є роз'яснення Міністерства освіти, де раніше говорилося про те, що це буде відбуватися на конкурсній основі щодо віку дітей, тобто по старшинству. Чим старша дитина, значить вона має першочергову можливість вступити до навчального закладу. Сьогодні говориться про жеребкування. Тобто ми десь розуміємо, що кожна дитина має право навчатися, адже є дітки, які мають і 7 років, і 6, і 6,5, і батьки хочуть, щоб дитина навчалася в цьому закладі. Жеребкування буде відбуватися у другому турі, який буде розпочинатися з 31 травня по 14 червня. У Тернопілі з зони АТО повернулися 150 військовослужбовців підрозділу Тернопільської окремої артилерійської бригади. На сході військовослужбовців перебували більше року, привезли із собою військову техніку. На місці постійної дислокації здали зброю. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Трирічна Оля Тиха чекає повернення батька, якого не бачила майже рік. Вона прийшла разом з мамою і бабусею. Скучу. Скучила? Я подарую квіти. Бійців тернополяни зустріли оплесками. Дружина військовослужбовця Людмила Тригук обіймає чоловіка Віталія. Разом служить в артбригаді. Зустрічались 5 років. Рік тому одружились. Жінка каже, події на сході зміцнили їхні стосунки. Чекала я його взагалі-то вже другий рік, тому що це періодично він їхав, приїжджав. Ми справляємося, ми знали, на що ми йшли. Ми були рік в Луганській області, виконували там бойові завдання. Щасливі, що нарешті вернулися, випала така нагода. Дуже чекали, то всі чекали, щоб приїхати нарешті додому. Військовослужбовець Віталій Олійник більше року не бачив доньку Юстину. Каже, не очікував такого прийому на мирній землі. Емоції завжди радісні, завжди веселі, повертаючись до рідних, додому. 24-річна Ольга Гуцалюк 8 місяців провела в зоні АТО. Каже, вибір професії не випадковий, адже її сім'ї військовослужбовців. Довго не думаючи, знаючи, що мій підрозділ знаходиться в зоні проведення АТО, я написала рапорт, що бажаю проходити службу, їхати туди. Ну і відповідно до останнього моменту я була з ним. Я свідомо зробила свій вибір. Під час зустрічі бійцям рушили відзнаки за відміну виконання службових обов'язків. Самовідданість, професіоналізм не обійшлось і без втрат. У нас була одна небойова втрата. В нас була одна небойова втрата. На жаль, був у нас військовий, в якого на чергуванні стався нещасний випадок. Інсульт. Він місцевий, з Теребовлі. Помер він не в зоні АТО, в госпіталі. Командиром бути дуже важко, повірте мені.
Військовослужбовці повернулися на місце постійної дислокації, будуть відновлювати боєздатність особового складу, займатися доукомплектуванням, ремонтом техніки та найперше вирушать у відпустку. Богдан Боденчук, Юрій Багрій, новини. За один тиждень невідомі завдали лісовим угіддям Бучацького району збитків майже на 1,5 мільйона гривень. Про це повідомив заступник начальника Державної екологічної інспекції області Михайло Онищук. Факти незаконного вирубування деревини екоінспектори зафіксували на землях запасу Бариської, Заревенецької та Переволоцької сільських рад. Ми перевіряли декілька сільських рад, які мають своїх запасів. В землях запасу ці ліси порядку більше 100 гектарів і виявили ряд масових порушень. Почали ми перевірку Заревенецької сільської ради. Було нараховано незаконних порубків на суму понад 200 тисяч. В Бариші – 652 тисячі. Переволоцька сільська рада – 230 тисяч. Порохова – 260 тисяч. Зараз опрацьовуються матеріали по Пізамочівській сільській раді. Там було нараховано 133 незаконно зрізаних дерев. І зараз будуть обраховані збитки, і всі ці матеріали ми передаємо за ознаками злочину по статті 246 Кримінального кодексу у Бучацький районний відділ поліції для здійснення слідчих оперативних дій, щоб встановити порушників і притягнути їх до відповідальності. Тернопільська молодь розпочала тренування до 16-ї теренової гри «Гурби Антонівці». Організатори кажуть, вже затвердили майже 200 учасників. Прийом заявок триває. Відбудеться спортивне дійство 28 квітня. Детальніше у сюжеті Богдани Сарабун. Еля і Оксана беруть участь у грі вперше. Дівчата кажуть, гурби Антонівці – чудовий шанс, аби випробувати себе і загартувати дружбу. Перш ніж ти туди їдеш, ти собі спочатку думаєш, чи ти зможеш це все пройти. В принципі, наскільки я знаю, то якщо ти проходиш цю гру разом із своїми друзями, то ти будеш в них впевнений після цього, як в нікому. Враження, знаю, 100% будуть незабутні. Отримати хочу насамперед досвід і для себе зрозуміти, що я можу це пройти і вистояти цю гру і протриматися 60 годин безперервної гри. Петро бере участь у тереновій грі «Гурби Антонівці» четвертий рік поспіль. Хлопець розповідає, аби успішно пройти змагання, потрібна базова підготовка, спритність і командна робота. Дівчатка спокійно бивають таких, як я, якщо постараються. Тому тут таких якось фізичних особливих мати здібностей не потрібно. Якщо маленькими групками граєте, то тут вже більш індивідуальні якості діють. А якщо вже якась там шара на шару, допустимо, 100 на 100 чоловік почнеться війна, то треба навчитися не розгубитися в тій ситуації, правильно віддавати накази і якось керувати оцим всім збродом. Цьогоріч спортивно-патріотичну гру влаштовують у 16-те. Учасники впродовж доби змагатимуться між двома куренями на місці найбільшого бою УПА в урочищі Гурби поблизу села Антонівці, що на Шумщині. Завдання цієї гри – це є консультація молоді навколо такої теми, навколо теми УПА і здорове дозвілля, де молодь може відчути свою силу, відчути якусь командну підтримку, братерство і цей повстанський дух, який ще досі витає в цих лісах. Під час змагань учасники поділяться на два курені – вовки і леви. Основне завдання гравця – зірвати на рукавну пов'язку супротивника, яка символізує його життя. Переможе та команда, яка набере найбільшу кількість балів. Крім балів за пов'язки, можна забрати більшу кількість балів за знайдений прапор іншого куреня. Якщо прапор знаходить курінь леви або курінь вовків, прапор іншої команди, то вони отримують за це 250 балів. Якщо знаходить курінь диверсанти, це третя сила, яка є на грі, то це з команди, якого прапор знімає, знімається 150 балів. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини. Десять сімей у Тернополі демонстрували свою фізичну вправність та кмітливість. В обласному центрі відбувся міський етап фестивалю «Мама, тато, я – спортивна сім'я». З юними спортсменами та їхніми батьками спілкувалась Марта Журавель. Це сім'я Бучок. Тато Віталій каже, любить біг та велосипедний спорт. Мама Зоя займається повітряними полотнами, гімнастикою та акробатикою. У спортивній сім'ї – спортивні діти, кажуть батьки. Дитина зі мною ходить на повітряну гімнастику, і вже ми б не приймали участь у змаганнях. Тобто мій спорт, дитячий спорт – це все в нас спільне. І маленька дитинка так само з нами є, займається.
цікаво, корисно. На змаганнях сім'я Бучок представляє четверту школу. Кажуть, захід подобається і результатами задоволені. В загальному непогано. Атмосфера дуже радісна, така весела, жвава. Хочеться рухати. Ну і погода нас не підвела. Мені сподобались завдання НЛО і боулінг. Боулінг збити якнайбільше кеглі з трьох разів, а в НЛО треба попасти було в кільце літаючою тарілкою. Сім'я Дарнапок на фестивалі представляє сьому школу. Тато і мама, Сергій і Зоряна, розповідають, у повсякденному житті намагаються більше часу проводити у русі. Недавно купили велосипеди для всіх членів сім'ї. Разом із друзями відпочивають на природі з наметами. До цього змагання, кажуть, готувалися заздалегідь. Боулінг, так, ми пробували боулінг, кожен, хто більше зіб'є, місточок робили, злато, теж тішилися, бігла. Особливо боулінг, старалися в темну пору, щоб натренуватися, щоб чи бачимо, чи не бачимо, ну, хотіли взяти пряму лінію прямо в точку, щоб у нас було попадання. Сподобався боулінг і переставляти. Круги, так? Так. Переправи називаються. І переход, і перелазити через... Батьки, місточок. Так. Фестиваль складається із двох частин – спортивних естафет та вікторини на знання українських традицій, розповідає організатор заходу Галина Федорович. Оцінюють змагання працівники Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення. Спортивна частина складається з естафети боулінгу, де кожен учасник виконує по три спроби – китків, баскетбольного м'яча в кеглі, такий собі імпровізований дворовий боулінг. Після цього вони переходять на естафету НЛО, власне, метання літаючи в тарілок, в обруч. Перше місце у фестивалі «Мама, тато, я, спортивна сім'я» вибрала сім'я Бучок. Друге місце зайняла сім'я Бабій з 11-ї школи. Третє місце – сім'я Дарнапук. Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини. Після трьох поразок поспіль у другому колі чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги тернопільська «Нива» змогла перервати серію невдач. Граючи вдома, жовто-зелені перемогли Житомирське Полісся з рахунком 2-1. Детальніше у наступному матеріалі. Перемогою над Житомирським Поліссям завершився домашній поєдинок футбольного клубу «Нива», який відбувся у Вишнівці. Перший тайм закінчився з рахунком 1-0 на користь команди гостей. На 36-й хвилині житомиряни зуміли реалізувати гольовий момент після подачі зі штрафного. У другому таймі тернополяни зуміли зрівняти рахунок на 58-й хвилині гри. Після вилучення через перебір жовтих карток Анатолія Чорномаза жовто-зелені забили у ворота команди суперника вдруге. Матч завершився перемогою Ниви 2-1. Тренер Ниви Вадим Боженко каже, ця перемога була важливою для його команди. Ми аналізували гру суперника. Побудували нужну тактику і, думаю, це спрацювало. Скажу так, що гравці, вірніше, я достукався до гравців. Після цих трьох невдач ми мали їх витягнути з цієї психологічної ями. І в деякій мірі мені і моїм молодим помічникам це вдалося. Наставник житомирян Олександр Призетко прокоментував, після гри з Нивою доведеться вносити зміни у склад команди. Ця гра, в принципі, залишила питання по... Ця гра залишила питання по футболістах. Багато з них програли насамперед в характері. В кого немає характеру, грати в футбол не буде. Після перемоги над Житомирським Поліссям тернопільська «Нива» піднялася у турнірній таблиці на один пункт. Зараз в активі жовто-зелених 30 очок. Наступний матч тернополяни зіграють 28 квітня з Івано-Франківським Прикарпаттям. Майже 150 спортсменів-ветеранів плавання із різних областей України приїхали до Тернополя на чемпіонат «Мастерс 2018». Наймолодшим учасникам – 25 років, найстаршому – 85. Сергію Сіменкову зі Львова майже 86 років. На цьому чемпіонаті він найстарший учасник. Чоловік каже, плаванням займається майже 70 років. Усе життя працював лікарем, після роботи ходив у басейн. Зараз на пенсії. Плавати ходить тричі на тиждень. Недавно виборов призові місця на світових змаганнях. У мене останні перемоги були, значить так. Плавав я в Лондоні, були у мене три других місця було. А зараз в Будапешті півроку, тому я виграв три перших місця в Батерфляємському віці і одне третє місце.
68-річна Лідія Тимошенко – найстарша учасниця чемпіонату серед жінок. Розповідає, спортом займається усе життя. Жінка працювала викладачем фізичної культури. Плавала з дитинства, згодом припинила. Відновила заняття у воді 7 років тому. Розповідає, що найменше двічі на тиждень відвідує басейн. Стараюсь тренуватися так, щоб студенти зі мною ходили в походи. Бо я вже 15 років працюю на кафедрі спортивного туризму. І от тренуюся, плавання допомагає жити. Чемпіонат «Мастерс» у Тернополі проводять 4-й рік поспіль. Основний критерій оцінювання – швидкість подолання дистанції, зазначив головний суддя Мирон Ференц. В програмі змагань естафети 4 по 50 вільний стиль і 4 по 50 комбіновані. А також індивідуальні дистанції 200 метрів комплексне плавання, 50 метрів батерфляй, 50 метрів на спині, 50 метрів брас, 50 метрів вільний стиль та 100 метрів комплексне плавання. У змаганнях брали участь ветерани плавання різних вікових груп. Наймолодші – 25-29 років, найстарші – 80+. На чемпіонат приїхали учасники із різних міст, зазначив голова відокремленого підрозділу Федерації плавання України Олександр Малашевський. Тернопіль, в першу чергу. Далі Київ, Київська область, Львів, Кузнєцовськ, Хмельницький, Чернівці, Рівне. Тож Луцьк. Кожен рік більше учасників, турнір набуває популярності. Ми в квітні постійно проводимо його, ну, в залежності від часового. Біля 150 учасників цьому році, більше, ніж в минулому. Загалом у змаганні взяли участь 12 вікових груп у 8 дистанціях. Марта Журова, Оксана Галіяш, новини. Це всі новини на сьогодні. Побачимось.